І я би дуже просив би, це питання повинно бути донесено до людей. Люди повинні знати основні елементарні правила поводження при використанні. Ми розуміємо, що заборонити це використання в умовах сьогодення це неможливо, тому дуже хотілося б спільно з вами донести до людей хоча б основні правила, як поводитися з такими речовинами. Якщо ми беремо під час відключення електроенергії, якщо ми беремо використання генераторів, ви знаєте, їх використовують дуже багато. Є, наприклад, в місті Києві встановлюють іноді генератори замість кондиціонерів, тобто такі теж випадки були. Тому це взагалі використання генераторів несе таку певну відповідальність. Генератори є різні, там, але ж є і потужні, там, на 3,5 кВт, є і більші потужні, які використовуються для оселі. Хочу нагадати основні правила. Перше, це генератори повинні бути сертифіковані в будь-якому випадку. Вони пройти повинні сертифікацію і бажано купувати тільки в ліцензійних пунктах продажу. Уважно необхідно дотримуватись інструкції використання генераторів. Генератори можна використовувати тільки на відкритому повітрі. Обов'язково на відстані не менше 6 метрів від вікон та дверей. Обов'язково під час роботи генератора потрібно використовувати накриття. Тобто він повинен використовуватись під навісом, даби у випадку там дощу не попадали на струмопровідні там частини генератора, не відбувалось замкнення. Також під час використання генератора ми розуміємо, що це двигун, він нагрівається. Тобто його не можна встановлювати поблизу там легкозамісних рідин. Далі. Можливе розміщення генераторів в спеціальних контейнерах або спеціально пристосованих технічних приміщеннях, які забезпечують протік свіжого повітря та виведення вихлопних газів. Також необхідно зберігати паливо та мастило не менше, ніж на 10 метрів від самого генератора. Обов'язково під час заправлення генератору треба дочекатись, поки він хоч трошки охолоне, тому що пролив бензину чи легкозамісне там дизеля, він може спровокувати пожежу. Не підключати генератори до електричних розеток. Тобто там повинно бути відповідне підключення, обов'язково із вімкненням загальної мережі квартири або будинку. Воно окремо повинно подаватися. Обов'язково необхідно мати порошковий вогнегасник біля генератора. Для чого? Порошковий вогнегасник дає можливість гасити пожежі механізмів, які електропідключені, тобто під струмом. Також хочу звернути увагу на взагалі використання в багатоквартирних житлових будинках, багатоповерхових. Це заборонено категорично.